У селі Питерфолу Виноградівського району працює дитячий спортивно-оздоровчий табір «Юний спортсмен». Там відпочивають діти із малозабезпечених та багатодітних сімей, а також обдаровані діти та юні спортсмени. Цей табір відпочинку на базі Питерфолівської ЗОЖ проходить вперше. Початок цього табору 1 липня по 14 липня. І тут відпочиваються у нас, відпочивають 90 дітей. Путівки діти отримали безкоштовно. Табір розміщено у Питерфолвійській школі. Кімнати для дітей були організовані в шкільних класах, а вихователями працюють вчителі та спортивні тренери. Табір має спортивне спрямування, тож і всі розваги в ньому спортивні. Мені тут дуже подобається, я не хочу звідси їхати. Ми тут займаємося, бігаємо круг 400 метрів. Багато тут є розваг, кожен день у нас є якийсь день. Наприклад, позавчора був день навпаки. Хлопці переодягалися в дівчата, дівчата переодягалися в хлопців. Діти із захопленням розповідають про свій відпочинок у таборі і говорять, що їм все подобається – і дозвілля, і харчування. Ну, я десь вже тиждень у таборі, ну, мені дуже подобається, дуже смачно готують поварі. Дуже смачно. Харчування теж дуже цікаве, я такі страви, як тут, я ще не пробувала, дуже мені смачно все. Харчування в таборі чотириразове. На одну дитину в день виділено 38 гривень. Керівництво табору стверджує, що цих коштів їм повністю вистачає. До раціону дітей щодня входять навіть фрукти і м'ясо. Нам виділено на кожну дитину 38 гривень на харчування. Тут це входить чотирьохразове харчування. Діти, ці 38 гривень ми даємо дітям фрукти, соки і кожен день м'ясо. Спортивний табір у Питерфолу цього року запрацював вперше. Перша відпочинкова зміна стане єдиною цьогоріч.